зоні АТО загинув 22-річний кременчужанин Олег Довбня. Як Кременчук зустрічав свого загиблого героя? Тролейбуси під загрозою зупинки, мешканці верхніх поверхів без води. Куди веде кременчужан – боргова яма чи тупак політика? І пішов депутат на депутата, як регламентна комісія винуватих шукала. Авто для АТО напередодні Дня Національної гвардії відремонтували працівники заводу «Ампер». Книгоманія 2016. Хто став найкращим читачем міста серед учнівської молоді? Про ці та інші події піде мова у нашому сьогоднішньому випуску. Це щоденник «Наш час». Вітаю! На початку маємо сумне повідомлення. У зоні АТО загинув 22-річний кременчужанин Олег Довбня. Трагедія сталася 25 березня під час інтенсивного обстрілу під Авдіївкою Донецької області. Олег Довбня був призваний на службу до Збройних сил України по мобілізації в серпні 2015 року. Служив розвідником у 90-му батальйоні 81-ї аеромобільної бригади, а вже сьогодні близько 17-ї Кременчук колоною автомобілістів із прапорами і з сигналами зустрічав свого загиблого героя. Чиясь дитина життя своє віддала за наше благополуччя, щоб ми жили краще. Душа побудила, говориться, серце болить за чужу дитину. Чужих дітей не буває, всі вони наші рідні діти. Прощання з Олегом Довбнею проходитиме 30 березня у міському палаці культури з 10 до 11.20. Панахиду за померлим відслужать у Свято-Миколаївському соборі з 11.30 до 12.30. Поховають героя на Свіштовському кладовищі у секторі героїв АТО. Ми співчуваємо рідним воїна та разом з усіма запрошуємо кременчужан віддати шану загиблому кременчужанину та гідно провести нашого героя в останню путь. Новини з Ниви оперативної далі. Вихідними на теренах Полтавщини сталася жахлива дорожньо-транспортна пригода, що забрала життя 8 чоловік. Трагедія трапилась на 208-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський. Було то 27 березня, близько пів на 6 вечора. За даними Головного управління Національної поліції у Полтавській області, зіткнулися мікроавтобус «Мерседес» та вантажний автомобіль «ДАФ». Унаслідок ДТП 8 осіб загинули, ще 5 людей з різними травмами доправлені до районної лікарні. Встановлено, що 39-річний водій вантажівки, мешканець Дніпропетровської області, 31-річний водій та пасажири мікроавтобуса з Луганщини. Обидва водія загинули на місці пригоди. Серед травмованих у жахливій аварії під Лубнами є двоє осіб, які мешкають в Києві, жінка та дівчинка 2,5 років. Інші ж загиблі та травмовані є мешканцями міст Антрацит, Ровеньки, Красний Луч та Антрацитівського району Луганської області. За фактом ДТП відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що призвело до загибелі кількох осіб». Ну і ще одна незвична та надзвичайна пригода трапилася вихідними вже у нашому місті. У суботу близько першого дня з маршрутного таксі на ходу випала кременчужанка 1962 року народження. У автобуса «Богдан» на повороті відкрилися задні двері. Було то по вулиці Московській. Швидку через близьке розташування лікарні на місце не викликали. Вже сьогодні очільник транспортного відділу повідомив, жінку готують до операції. На сьогоднішній день людина знаходиться в місті Полтаві, вирішується питання щодо її операції, оперативного лікування. Да, оперативного лікування. Це халатність водія в будь-якому випадку щодо визначення його наказань буде вирішувати суд.
Тим часом у кременчуці вкотре та яскраво замайоріла перспектива зупинки тролейбусів, а мешканці верхніх поверхів багатоповерхівок вже відчули, що таке зневоднення. У двох цих проблем причина одна і одне коріння під назвою «гроші», що їх завинили міські комунальні підприємства «Полтаваобленерго». Аби люди, які стали заручниками накопичених боргів, помилково не подумали, що виною всьому бездарні управлінці, чиновники у три голоси сьогодні пояснювали у незручностях громадян, громади наявних та можливих, винні і політичний тиск, і депутати, і судова справа. Звісно, винні енергетики, а от у білих стінах мерії роблять все можливе. Докладніше далі. Збільшилась кількість звернень щодо відсутності холодного водопостачання. У період минулого тижня, практично кожного дня, з 9 години ранку до 17 години ранку у 8 кварталах, виконувалось підприємством ПАТ «Полтаваобленерго» відключення підкачувальних насосів холодного водопостачання. З такої новини розпочали сьогодні апаратну нараду. Мова про мешканців 8 кварталів міста, де на верхніх поверхах будинків зникає вода. У пошуках порятунку громада обриває телефон служби допомоги мера, де приймають по 30 скарг на день. А от сам мер каже, всьому виною судова справа. Ситуація викликана тим, що в апеляційному суді розглядається господарська справа між КП «Благоустрій Кременчука» і «Полтаваобленерго». Далі Віталій Малецький зізнався, окрім суду, звісно, є ще й борг перед енергетиками. Рахунок невиконаних фінансових зобов'язань на мільйони. Дійсно, борг по водоканалу є, він більше 11 мільйонів. Та все ж у мерії переконані, прагнення бізнесменів повернути заборговані кошти – не головне. Виною всьому – політика. Її ж злю, що мер вбачив і у розповсюдженій на підприємстві «Кременчук водоканал» листівці, де чорним по білому написано про підготовку підприємства до виведення його з комунальної власності у приватну, роздуті штати заступників директора та доведення підприємства до біди. Є питання взаємовідносин з господарюючими суб'єктами, скажімо так, двома. І є питання внутрішньої певної складової, яка зараз, от користуючись цим конфліктом, намагається тиснути на керівництво водоканалу. Знову ж таки, не все у листівці – тиск та підступи недоброзичливців. Наприклад, кількість заступників, схоже, написана вірно. І те, що їх побільшало, так то для контролю. Якщо йдеться про збільшення заступників, це саме для того, щоб посилити контроль. Міський голова, в якого так само 6 заступників, зауважив, скільки б не було управлінців, головне, аби все було добре. На запитання, чи підпадає під поняття «добре» відсутність води на верхніх поверхах, Віталій Малецький знову розповів про тиск. Якщо комунальне підприємство працює ефективно, надає послуги ефективно, немає боргів і працює, то, може, там йому і треба 6. Коли у людей на верхніх етажах нету води. Це результат політичних спекуляцій. Що ж до тролейбусного управління, в якого борг, хоча й менший від водоканалу, та все ж теж є, то на цьому підприємстві отримали чергового листа, що віщує пасажирам екологічного транспорту пішохідне буття. Висловлено прохання, щоб Кременчуцьке тролейбусне управління, особисто керівництво, само обмежило використання електроенергії. В разі не відключення будуть вжиті заходи щодо відключення взагалі. Як розумію, то у цьому питанні міська влада так само ні до чого. Цього разу в перспективах знеструмлення винні депутати. Це питання ми ставили перед депутатським корпусом на минулій сесії. На жаль, тоді голосів для прийняття програми не хватило. Питання може бути вирішено завтра на сесії. Що ж до відсутності води на верхніх поверхах, то зневоднення, за прогнозом мера, може продовжуватись і надалі. І якщо ви зателефонуєте на владну гарячу лінію, вам у вирішенні питання навряд допоможуть, а от хто винен, популярно роз'яснять. Якщо люди дзвонять, ви, будь ласка, пояснюйте цю позицію, пояснюйте, що є така складна ситуація. Тим часом у лавах чиновників прибуло. Зокрема, в адмінбудівлі визначились із очільником управління державної реєстрації виконкому Кременчуцької міської ради. Начальником управління стала Наталя Проценко, і від 1 травня новостворена структура розпочне свою роботу. Послуги з реєстрації фізичних та юридичних осіб, а також нерухомого майна кременчужани замовлятимуть через ЦНАП. Тим часом, винувата чи ні депутат Оксана Підубна? Це питання більше години з'ясовували члени регламентної депутатської комісії. З проханням розібратися із поведінкою пані Підубної до регламентної комісії звернувся депутат Ульянов, який написав на колегу цілу заяву. Тож про депутатські образи і не тільки далі у відеоматеріалі від Альони Євко.
Як зазначає у своїй заяві депутат-адвокат Руслан Ульянов, історія ця бере свій початок на останній сесії міської ради. Саме тоді, твердить пан Ульянов, його колега пані Піддубна розповсюдила про нього неправдиву інформацію. Буцімто він на засідання земельної комісії приводить власних клієнтів, аби вирішувати їхні питання. У свою чергу Оксана Піддубна усі звинувачення колеги на свою адресу називає безпідставними та необґрунтованими. А ще радить Ульянову, аби розставити крапки, просто звернутися до суду. Саме ці дві позиції і заслухали члени регламентної комісії. Зазначено комісію без погодження з членами комісії і зі мною як головою. Пані Піддубна запросила підприємця Юськів. Оскільки Юськів весною 2015 року до мене зверталися як до адвоката, тому я оголосив, що я утримуюсь від голосування, оскільки вважаю, що в цьому випадку може мати місце конфлікт інтересів. Я не мала на увазі Юськів. Щодо того, що я її запросила, так я виконала повноваження, мабуть, когось виконкому, хто потрібен був запросити Юськів. Я не пам'ятаю, що при голосуванні за якесь рішення Юськів, щоб Ульяна Руслан Анатолійович утримувався від голосування в зв'язку з конфліктом інтересів. Але були інші люди, які приходили на земельну комісію, де шановний депутат казав, що в нього конфлікт, зауважив, що в нього конфлікт інтересів, я не буду голосувати. Чітко в запиті написано, при здійсненні мною адвокатської діяльності, мною було встановлено істотні порушення прав. Тобто він прямо в запиті пише, при здійсненні мною адвокатської діяльності. Ну і далі між членами регламентної комісії розпочались такі собі суперечки. Одні стали на сторону Оксани Піддубної, інші, такі як депутат-головач, згадали старі образи, як його колись позбавили участі у кількох сесіях. Тож, чому б таке покарання не обрати сьогодні для депутатки Піддубної, запропонував головач. Поки ми не почнемо себе поводити нормально, поки ми не наведемо лад у сесійній залі, то нічого не буде, ніякої роботи конструктивної не буде. Нормально себе поводити, то іншими словами, певно, не брати приклад з таких, як сам пан головач, та не бити громадських активістів. Адже, нагадаємо, нині триває судовий процес, і його фігурантом є саме вище названий депутат, якого звинувачують у публічному рукоприкладстві. У продовження зазначимо, що своє бачення ситуації цього дня намагались висловити і журналісти, але їх члени комісії з питань регламенту та етики слухати не забажали. Ви заходитесь тут, як журналіст, коли ви оберетесь депутатом міської ради, сядете за стіл, це ж ми представники громади, які ви. Ви громаду не слухаєте? Виступити від громади таки дали змогу вже активістці Валентині Трохименко. Я звертаюся до членів комісії врахувати, коли на засіданні комісії Піддубна підняла питання про те, щоб освітлення було проведено спочатку на тих вулицях, де зовсім темно, де немає освітлення, то голова комісії Ульянов сказав, назвав її просто бабою. Я вважаю, це не тільки не етично, це не тільки для депутата, для адвоката, а просто як для чоловіка. Друге, що він зробив, обізвав діячів громадськості Трофименко і Сосова хуліганами. Без суду і слідства. Ну, коли головач зараз заговорив, то я скажу про нього. Ну, про що ви можете казати на цій комісії, коли ви били невинну людину, яка вийшла виступати до трибуни міської ради, і досі ви не понесли ніякого покарання? Що ж до того, винувата чи ні депутатка Піддубна, то з маленькою перевагою голосів 4-3 таки вирішили, що пані Піддубна порушила депутатську етику. Депутати рекомендували своєму колезі Ульянову звернутися до суду. Не завжди те, що хтось вважає креативним і дотепним, хтось вважає розумним і прийнятним. Ось так і сьогодні до нашої редакції зателефонувала обурена пенсіонерка. Їдучи в тролейбусі, жінка звернула увагу на певні рекламні бігборди, які здалися їй просто таки аморальними. Каже, на це звернула увагу не лише вона, а й інші пасажири тролейбусу. Пенсіонерці, яка виховувалась за інших часів та звичаїв, невтямки, як на таке неподобство закриває очі керівництво міста. Я так була возмущена, коли проїжджала мимо дворця культури Дормаш, і там прямо перед самим дворцом жінка гола по пояс, правда, слава Богу, ну і прикриває груди, значить, руками. І думаю, це
нічого, і ніколи такого не було. А це появилося отаке безобразие в місті. Що ж, поліції моралі у нас ще немає, реклама еротичного змісту працювала завжди. Підтвердить вам будь-який рекламіст. Головне – знати міру. Це наш час до інших тем. Війна на Сході все ще триває, попри заяви керівництва держави. Мовляв, армія забезпечена усім необхідним. Військовослужбовці й досі змушені прохати допомоги у волонтерів. Напередодні Дня Національної гвардії працівники заводу «Ампер» відремонтували пошкодженого автомобіля, якого військові притягли їм з зони АТО та сконструювали два пересувних будиночки на колесах для відпочинку бійців. Подробиці далі. Цей позашляховик пройшов найгарячіші точки в зоні АТО. Неодноразово потрапляв під обстріли градів та гранатометів. Врятував не одне солдатське життя. Автомобіль притягли розтрощеним майже вщент, згадує директор підприємства Віктор Бугайчук. Збирати його довелося практично з нуля, і на ремонт було витрачено більше 60 тисяч гривень. Та навіть попри це, як тут твердять, цей автомобіль набагато кращий, аніж будь-який інший. Пришлось поміняти там весь праву сторону, поміняли рульові тяги, поміняли наконечники, відремонтували там частину мотора. Таким чином, ну зараз вона на ходу, зараз проїхали, і це тому приди, вона ще буде виконувати свої бойові завдання. Такі автівки, вони необхідні на фронті, оскільки це якісна машина, вона є закордонна, не ці от таблетки, котрі зараз ламаються на передовій, що хлопці навіть страждають від того, що поранені і не можуть направити в шпиталь, чекають гелікоптерів. Разом з автомобілем в зону АТО поїхали ось ці два будиночки для відпочинку військових. Продукцію такого роду працівники заводу роблять вперше. Зсередини вони утеплені ДВП, зовні вкриті оцинкованим листом. Крім цього, всередині є буржуйка та навіть є світло. Розраховані такі будиночки на 6 койко-місць. Зручність такої дивобудівлі в тому, що вона на колесах, а відтак військові мають можливість перевозити їх з собою на кожне нове місце дислокації. Сама лише конструкція кожного з таких собі міні-гуртожитків обійшлася понад 20 тисяч гривень. Без допомоги небайдужих коштували б вони набагато дорожче, говорить Віктор Бугайчук. Я хочу подякувати всім людям, які допомагали в рішенні цього питання, в частності там товариства сліпих УТОС допомагав, він нам дав нам осі, дав ступиці, тому що він видаляє прицепи, і зараз ми це робили. Також я хочу подякувати керівництву військового госпіталю ветеранів, які надали матраси, ковдри. Автомобіль та будиночки цими вихідними вже доставили до місця призначення. Одні зі спецгруп, де проходять службу наші кременчужани. Доставили її Костянтин Красовський разом зі своїм однодумцем Костянтином Мірішніченком. Крім того, також доправили в зону АТО їжу, теплі речі, консервацію, солодощі, ще одного ексокоптера та багато іншого. Все, що прохали військові, говорить Костянтин Красовський. Про подробиці цієї поїздки дивіться вже цього тижня у випусках програми «Наш час». Щомісячну гуманітарну допомогу переселенці у Кременчуці відтепер отримуватимуть від обласної благодійної організації «Спілка самаритян», що працює під проводом посольства Німеччини. Першу таку допомогу вимушені переселенці отримали днями у Кременчуцькому обласному госпіталі інвалідів війни. Детальніше у наступному сюжеті. Малочисельна етнорелігійна група, що є переселенцями. Саме так читаємо у Вікіпедії про самаритян. Відтак, благодійна організація «Самаритяни України» створена під патронатом німецьких колег і опікується саме переселенцями. Про Кременчук дізналися завдяки знайомству з начальником тутешнього шпиталю Миколою Литвиненком. Тоді і було вирішено організувати в медичному закладі пункт допомоги вимушеним переселенцям. Близько 33 тисяч таких наразі мешкає у Полтавській області. У самому ж Кременчуці їх більше 3 тисяч. Допомагатимуть біженцям переважно харчовими наборами та речами першої необхідності. Будуть у нас совместні роботи. Тут не тільки видача пайків, тут і організувати можна буде досмотр, оскільки ви спеціалізуєтесь на цьому питанні. Ми всячески все зробимо для того, щоб город Кременчук мав ось таку дуже чітку, дуже працюючу точку. Проект допомоги постраждалим особам внаслідок конфлікту на Донбасі реалізували за кошти Міністерства закордонних справ Німеччини. Допомогу надають передусім найуразливішим категоріям. Самих два головних правила, які... Перше правило – це допомагати тим, тільки тим, хто щось робить для свого спасіння. І друге правило АСБ, воно стосується всіх, це правило – допомагати тільки тим, допомагати всім, хто нічого не може фізично зробити для свого
спасіння і улучшення житті або обезпечення життя. Наразі ж на чималу кількість переселенців у Полтавській області виділили лише 1400 пакунків допомоги та поступово планують її збільшувати. Цієї п'ятниці волонтери вручили переселенцям перші продуктові набори. Допомогу обіцяють надавати щомісячно. Книга така маленька і така велика. Сьогодні у міській дитячій бібліотеці імені Івана Трубари пройшов другий етап всеукраїнського конкурсу «Книгоманія-2016». Учні 6 та 7 класів змагалися за звання кращого читача міста. Переможці конкурсу, який пройде в 4 етапи, мають можливість потрапити до славетного міста Лева на 4-денну екскурсію та взяти участь у фестивалі дитячого читання «Кращий читач України». Як виборювали перемогу, бачили наші журналісти. Кращого читача обирали з 18 претендентів. Брали до уваги, скільки книжок було прочитано учням, які саме це книги, які здібності у конкурсанта до виразного читання. Жюрі мало обрати двох переможців для подальшого вже обласного відбору. Першою свою улюблену книгу під назвою «Злочинці з паралельного світу» Галини Малик представила Єва Абрамова. З героями цих повістей весь час трапляються якісь пригоди, відбуваються небезпечні події. Любов'ю до читання дівчинка завдячує мамі. Це вона читала їй перед сном казки. З того часу і з'явилась безмежна любов до книги. Єва говорить, вдома ще зберігаються книги і її батьків, які вона теж з задоволенням читає. Джеральд Даррелл, «Люди і звірі», Мері Поппінс. Читаєш і захоплюєшся, а потім засипаєш, і у тебе воно вся ця картинка виглядає, як звірі возле тебе бігають, як принцеси. Як ти танцюєш з принцем в чарівних туфельках, дуже сильно. Вікторія Ліпошко теж почала читати дуже рано, за її словами, майже в 4 рочки. Сьогодні навіть не може порахувати ту кількість книжок, яку вже встигла прочитати. Улюблена книга дівчинки – Матильда Руальда Даля. Дівчинка, яка змінила батьків своїх, ставлення батьків своїх до себе, не зовсім, але вона їх хотіла перевиховати, подружилася зі своїм вчителем, і мені це дуже сподобалось, тому що не кожній дитині таке вдається. Певне, це через те, що ця книга розповідає про сьогоднішні непрості відносини між батьками та дітьми, говорить бібліотекар. Ірина Остапенко також додає, з появою інтернету та електронних книг попит на звичайні паперові книги зменшився. Та й читач став набагато вибагливішим. Звичайно, якщо порівнювати 10 років тому, як ходили, і зараз, то зменшилась кількість. Але читачі більш стали такі вимогливі, я б сказала, і більш вибірково підходять до вибору книжок, уважно, і читають серйозну літературу більш таку, і знають авторів сучасних. Представила свою улюблену книгу і Оріана Пилипенко. І знову чуємо назву книги Руальда Даля «Матильда». Це книжка про дівчинку, яка дуже любила читати, але її батьки зайняті лише одним – постійним переглядом телепередач. Мої улюблені книжки про фантастику, про неймовірні події і дуже мені подобаються гумористичні твори. Підтримати дівчинку прийшов батько. Цими вихідними він повернувся із зони АТО, говорить. Донька читає книги з самого маличку. Звичку цю їй прищепила бабуся, сама завідувачка бібліотеки. Навчилась читати дуже швидко, дуже їй це легко давалося. Спочатку абетка, потім вже зв'язувати по слогам речення і слова. Цікавиться дуже книгами, але хоче бути лікарем. Як нам стало відомо, до Полтави поїдуть Тимошенко Мілана, учениця 6 А-класу ЗОШ номер 31, та Орловець Єлизавета, учениця 7 А-класу ЗОШ номер 16. Побажаємо їм перемоги в області і призової поїздки до Львову. У храмах співають церковний гімн, а потім читають 12 пророцтв. Так, цими вихідними християни західного обряду відзначили Великдень. Цього року католицька Пасха аж на 5 тижнів випереджає Пасху православну. У переддень Христового Воскресіння католики йдуть в костел на всеношну службу. Тож і в Кременчуцькій римсько-католицькій церкві відбулася святкова Великодня меса, на якій побувала наша знімальна група. Зазвичай різниця між Великоднем у католиків та православних становить 13 днів.
Але цю горіч вона складає аж цілих 5 тижнів. Це відбувається раз на 5 років через різні підходи до обчислення, дати Пасхи та положення місяця. Самі ж урочистості у кременчуцьких вірян-католиків західного обряду розпочались у суботній вечір із святкової служби у римсько-католицькій парафії святого Йосипа. Розпочалося молитвою біля костелу з розпаленим багаттям, де й освятили воду та вогонь. Згодом благодатним вогнем запалили і пасхальні свічки. Літургію світла або вігілією пасхальною, яка символізує власне прихід Христа, який є світлом і правдою в ту темряву світу, темряву гріха, і тим світлом він її освітлює, власне, тим воскресінням. Тому на початку літургії світла передбачене посвячення вогню. У процесі святкування Пасхи католики виконують великодні пісні, за що отримують подарунки. Продовж всього пасхального тижня віряни-католики відвідують костел та беруть участь у святкових богослужіннях. За кілька днів до самого Великодня римо-католики традиційно відзначають пасхальне тридення. Святе Великоднє Тридення, яке передбачає згадку таких подій, які стосуються християнства в четвер, таїнство установлення Євхаристії і священства, коли Христос сів на останню вечерю на споживання Пасхи. В п'ятницю означаємо той момент, коли Христос був відданий катам, які його розп'яли на хресті в суботу. Церква, якби очікуючи воскресіння Христового, яке відбулося в ніч з суботи на неділю. Великодня служба триває всю ніч. Потім процес освячення обрядових пасхальних страв. В неділю рано збираються всі вірні за столом, споживають цю Пасху. Є то таким також радісним моментом, де можна зустрітись, поїсти, поділитись хлібом з одним з одним. Також якимось таким виразом тої взаємної любові, яка повинна бути в сім'ї, в родині, ну і у всіх християн, звичайно. Сам Великдень для католиків є найбільшим церковним святом, а участь у святкових заходах вважається обов'язковою. Після усієї майже 5-годинної церемонії починається урочиста процесія, під час якої віряни разом з освяченими продуктами мають тричі обійти навколо церкви, прославляючи Христове Воскресіння. Ну а вже 1 травня Пасху відзначатимуть православні віряни разом з католиками східного обряду. Наразі це всі новини. Далі вашій увазі прогноз погоди про головні синоптичні показники. В ефірі Юлія Лавренко. Ну, я прощаюся з вами. На все добре та залишайтесь телеканалом нашого міста. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Про погоду на завтра дізнаємося уже зараз. На заході країни в Івано-Франківську триматиметься хмарність, але будуть прояснення. Температура коливатиметься в межах позначок 0 вночі плюс 14 вдень. На півночі країни, саме в Чернігові, спостерігатиметься хмарна, але суха погода. За вікном має бути від 0 вночі до 8 тепла вдень. У Києві очікується хмарність, опади не прогнозують. У столиці на термометрі від 0 до 10 тепла. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує нову послугу – безпечну дезінфекцію побутових фільтрів для води. І як завжди, в наявності великий вибір якісних побутових фільтрів та водоочисного обладнання. Спеціалізований магазин «Акваторія» – цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І повернімося до погоди. На півдні, а саме в Одесі, триматиметься хмарна з проясненнями погода. Опади не передбачають, плюс 14 максимально. У Луганську завтра небо затягнуть хмари, але будуть прояснення. Тут без опадів, на термометрі має бути від плюс 1 до 11 тепла в день. А зараз приємна новина від магазину «Султан». При купівлі першої прикраси зі срібла знижка 10%, на другу – 25%, а на третю прикрасу знижка 50%. Знижки діють на кожен з придбаних товарів. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І знову звернімося до синоптичних прогнозів. У Харкові завтра триматиметься хмарна з проясненнями погода. Протягом дня йтиме дрібний дощ зі снігом, тут від 1 до 6 тепла. І тепер дізнаємося про синоптичну картину у центрі країни. У Полтаві завтра небо затягнуть хмари, опади не прогнозують, плюс 2, плюс 7 побачать мешканці Полтави за вікном. І саме час дізнатися про погоду в нашому місті на день завтрашній.
У Кременчуці завтра має бути хмарно. Вранці йтиме дрібний сніг. На термометрі побачимо від 2 до 9 тепла в день. Вітер західний 2,5 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 754 міліметри ртутного стовпчика. Завтра прогнозують слабку геомагнітну бурю. Такі синоптичні прогнози маємо на день завтрашній. Зустрінемось в ефірі.